Вже з 8 ранку біля другої школи в Ірпені виник великий натовп. Усі ці батьки зібрались тут для того, аби подати документи до першого класу. Втім, на Ганку їх очікувала справжня несподіванка. Як виявилось, тут вже є списки, і з першими в них ті, хто займав чергу ще з ночі. Некоторі з 2 годин ночі стоять тут і пишуть списки. Це мужчина зібрав список, якби то що, давайте напишемо, щоб ми були всі в очереді. Ну от вийшла сьогодні, по-моєму, директор школи, от, і говорить то, що 96 чоловік всього лиш буде, і все, більше приймати не будуть. Я 83-я стою, вона говорить, сьогодні тільки 80 приймемо. У Катерини Сорокіної тут навчається і старша донька, проте, каже жінка, раніше такого не було. Водночас у школі зазначили, заяви прийматимуть з 9 ранку лише від тих, хто в черзі. Ніяких списків до уваги не братимуть. Ніколи такого не було, щоб збиралась така очередь, і люди стояли в шокі і не знають, попаде їхній ребенок в цьому году в эту школу или нет. Тут женщина говорит, я живу 2 минуты отсюда. Не факт, что она сюда попадет. Олексій не думав, що подання документів стане для нього справжнім випробуванням. Я прийшов і мені сказали, що вже записуватися не можна, що я вже 90-й, от, і до 89-го вони ще приймають, далі вже не записуватись. І я записався в черзі на резерв. Я взагалі не розумію, що це за пострадянська звичка. Запитувати з черги і стояти зранку. Єдина донька Олексія має йти до школи вже восени. Говорить, хотів, аби це був інтелект-клас. Втім, з таким ажіотажем було б добре, аби дитина взагалі потрапила до школи. Адже шкіл у місті давно не вистачає. Людей багато, населення росте швидко і дітей маленьких багато. Але от настільки дуже здивований. А ось пан Вадим вже один з тих, кому все ж вдалося подати документи і не простояти у черзі півдня. Розповідає, сама процедура не складна. Для того, щоб записатися в школу, потрібно зробити певні дії. Певні дії такі, як взяти щеплення, взяти довідку, ксерокопію свідоцтва про народження та скачати з сайта заяву. Основна проблема у відсутності інфраструктури у місті, переконані батьки. Адже зараз, за правилами, діти повинні йти до школи за місцем прописки. Так, до Ірпінської школи номер 2 мають потрапити понад 300 дітей. В той час, як школа розрахована всього на 96 першокласників. Керівництво закладу неохоче до спілкування з журналістами, а ось у відділі освіти нам таки вдалося отримати коментар. За школами закріплені мікрорайони. Процедура зарахування до першого класу по школах відвідується відповідно до вимог чинного законодавства. І розпочалася з першого квітня. Є процедура, є механізм, якого ми чітко дотримуємося. Її мікрорайон закріплений за школою. Населення Ірпеня збільшується з кожним днем, а кількість шкіл у місті не змінюється вже кілька років. 35 дітей у класі та навчання у другу зміну стали звичними для ірпінських школярів. Утім, коли ж влада почне будувати заклади освіти, а не багатоповерхівки, лишається загадкою. Поліна Бойко, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».